час повномасштабної війни, агресії з боку Російської Федерації, саме ДСНС, наші рятувальники, для мене особисто, я певний, для всіх, українців є герої, які ризикують своїм життям під ударами ракетами, артилерійськими, під кулями, рятують людей, самі ризикуючи своїм життям, розмінування проводять, і наші саме рятувальники працювали і в Київській області, і в Харківській. Дуже вам вдячний, користуючись нагодою. Дякую вам. Ну а звісно, ваш поступок в образі патрона, нашого героя, вседержавного, символу такого ДСНС, це дійсно визнання всієї держави. Що проголосували, я дуже вдячний, повністю підтримував ДСНС. Дякую.